Марія Ніканчук – одна з 12 відмінниць. Навчання Академії Державної пенітенціарної служби стала старшим лейтенантом внутрішньої служби. Як це – вирости єдиною донькою в сім'ї, де батько та дід військові, і виправдати всіх сподівання? Вимогливість присутня, так як чоловіки військові – це досить такі своєрідні люди, але так як я дівчина, все ж таки вони робили деякі поблажки і більш допомагали своїм досвідом, допомагали знаннями, давали впевненості в собі. Вибір закладу для Марії був визначений заздалегідь. Школу вона закінчила зі срібною медаллю, спортивна підготовка теж була належна. Привітала доньку з отриманням звання бакалавра права і мати випускниці. Кар'єра воєнна в самостійній Україні – це щось нове, і ми б хотіли, щоб вона була перша жінка, яка досягла якихось успіхів іменно в цій складній роботі. А фундамент для успішних кар'єр є. Цього року в академії 12 відмінниць і один відмінник. Молодь, вона, ви знаєте, зараз рішуча, дієва. Вони знають, чого хочуть, вони сміливі, вони те, що вони хочуть, вони все зможуть, я вірю в них. Тому я не боюся. Людмила приїхала з Миколаївської області, каже, що її син змалку знав, ким хоче стати. Треба комунікабельність, зв'язок, повинен бути зв'язок між засудженим і складом, персоналом, тому що це дуже важливо, знайти общий зв'язок і зрозуміти його проблеми, чи він потрапив. Також треба мати організаційність дуже добру, тому що вести документи, все це, треба бути дуже організованим. Потім самовіддача треба, це теж дуже важливо. В цьому році розпочалась реформа системи відбування покарань, що залишилась ще з радянських часів. Будь-які зміни творять люди. Будь-які зміни творять ті люди, які мають інші підходи до роботи. І ці 202 молодих випускника, вони фактично є тою основою нової системи органів юстиції, пробації, яка буде змінювати радянські принципи перевиховання так званого в тюрмах. Професорсько-викладацький склад тут на належному рівні. Як би там не говорили, я знаю, що в Києві, в інституті, в академії казали, що може бути недостатньо. Достатній рівень тут фахівців, і я повинен сказати, всі випускники, навіть коледжу минулих років, знайшли себе в службі, прижились і працюють без нарікань. Від системи покарань до системи перевиховання. Країні в цьому допомагають міжнародні організації, але більше словами, ніж ділом. Звичайно, нам дружньо допомагають порадами, допомагають експертною допомогою. Водночас хотілося, щоб допомогли нам більше матеріально-технічними ресурсами, для того, щоб ми могли облаштувати і перебудувати ті пенітенціарні будинки, споруди, де відбувають покарання, щоб вони наблизити їх до європейських стандартів, щоб не тільки саму систему, а ще ті умови змінити, в яких люди відбувають покарання. Перший випуск академії – перший крок на шляху реформування.